Захищені статті, відповідно, є всі передбачені, це все забезпечено. Тобто бюджет в нас немає такого, що в нас не вистачає коштів провести рік. Це перше. Друге питання. Що стосується додаткових медичних програм міста, це ви бачили пільгові медикаменти та пільгові засоби, які передбачаються саме міськими програмами, вони в зменшеному трохи об'ємі. Ми перерахували. Держава на даний момент забезпечує трохи більше, те саме, що стосується ліків і засобами. Тобто ми скоротили видатки з міського бюджету по цьому. Я думаю, якщо не помиляюсь, там по декілька мільйонів гривень. Що стосується таких важливих програм, як додаткового соціального захисту населення, програма розщепилася на дві на сьогоднішній день. Є перша програма, яка стосується всіх наших військових, родин загиблих, дітей загиблих і так далі. Щодо програми додаткового соціального захисту населення, є передбачено на сьогоднішній день скільки? 10 мільйонів? Три програми по 10. По 10 мільйонів. Тобто базовий рівень нас повністю забезпечений. Буде більше, коли ми будемо говорити, це буде доповідати пан Блінов вже, коли буде стосуватися інфраструктури, от з цим питанням цього року місто ми багато далеко розганятися не буде. Є всього-навсього передбачено декілька об'єктів по управлінню міського господарства, він це розповість детальніше. Перше, капітальний аварійний, замічаю, аварійний, не капітальний ремонт, капітальний аварійний ремонт шляхопроводу по вулиці Матросова знаходиться в аварійному стані, ми отримали технічний висновок, треба терміново приступати до ремонту наступний рік. Крім того, скажу вам додатково, це ви в бюджеті не побачите, в аварійному стані міст на вулиці Шляхопроводі Бергівська, він знаходиться на балансі міста, ремонту не підлягає. На протязі наступних двох тижнів буде перекрито рух вантажного транспорту через даний шляхопровод. Дане питання ми зараз вирішуємо по об'їзду і по ремонту з відповідно обласними структурами та міністерством. Що стосується також ОМГ. КП «Водоканал» 10 мільйонів гривень – це вулиця Героїв Гостомеля. 32 мільйони гривень – поточний ремонт доріг та 15 мільйонів гривень – комплексний просторовий план, що включає в себе історико-архітектурний план, план зонування і всі невід'ємні частини. Якщо ми почнемо цей процес наступний рік, ми завершимо до кінця 2025 року. Генеральний план міста за часи незалежності не робився. Це зробити потрібно для того, щоб ми в майбутньому могли взагалі говорити про якийсь розвиток і так далі. Все. Тобто, Мар'яна Васильовна це також цього не скаже, в нас є незавершені об'єкти. Є третя школа, є привокзальна площа, є де почалися будівельні роботи в мікрорайоні Паланок, капітальні ремонти доріг. На ці об'єкти буде пропонуватися депутатському корпусу наступного року узгоджувати кредитування для того, щоб завершити дані об'єкти. Тобто на сьогоднішній день різниці поки що коштів такої ми не бачимо. Після того, як завершиться рік, тому що те, що забралося військове ПДФО посеред бюджетного року, воно трохи дестабілізувало бюджетний процес. В принципі, так і робиться. Тобто нам треба завершити рік, забезпечити, щоб всі захищені, по-перше, статті були закриті в цьому році, ми побачимо, який буде перехідний лишок коштів на наступний рік. Після того буде той же самий розподіл перехідного лишку, і так само ще в бюджеті ви не побачите на даний момент видатків на наших захисників. Те, що забрали військове ПДФО, не означає, що ми не маємо нічого робити і нічого не фінансувати. У нас є ремонт, де почався робитися на об'єкті на вулиці Берегівська, де перебувала тероборона, зараз третя штурмова бригада, казарма. Це треба добудувати для того, щоб вони мали нормальні приміщення для існування. В загальному, так само по освіті, те, що буде Михайло Михайлович доповідати, закладено кошти, що все, що стосується дітей, а саме стипендії, а саме дітям-переможцям різних спортивних змагань, чемпіонатів України, чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи і так далі. Тобто те, що стосується дітей. Всі інші програми зведені до мінімуму. Крім того, що вам ще зазначу, це є попередній проект, його ніхто не змінював ні сьогодні, ні вчора. Те, що було прийнято, ми зараз це розглядаємо. Наступного тижня будуть проходити депутатські комісії з понеділка по середу. В четвер плануємо провести бюджетну сесію. Протягом цих комісій будуть вноситися зміни до відповідних цифр, які ви на сьогоднішній день бачите. Правильно, є пропозиції внести зміни. Перше, це оптимізація штату Мукачевської міської ради, де знімаються ці вакансії, крім того, що скорочується персонал. В загальному об'ємі трохи більше 40 одиниць. Це раз. Два, ще підчищають кожен з розпорядників, де можуть на чому зекономити максимальну кількість коштів. Тому що однозначно ми не хочемо зробити, щоб це був бюджет проїдання. Хочу вам також зазначити, що якщо порівнювати наш бюджет з надходженнями 2021 року, тому що всі чули, але не розуміємо, що буде, так? Військове ПДФО забралося, але наступний рік дасть додаткова дотація кожній громаді, щоб бюджет був не менший, ніж у 2021 році. Я думаю, це все всі чули, так? Чули.
В зв'язку з тим, що забралося військове ПДФО, до війни в нас теж були структури на території міста Мукач. А саме 128 бригада, прикордонний загін, Нацпол, ДСНС. Тобто це стосується всіх структур. Поліція, прокуратура і так далі. На даний момент ці кошти забрали. Різниця в балансі плюс-мінус 120 мільйонів гривень. 115 мільйонів гривень надходжень від них було у 2021 році. Тобто фактово ми бачимо плюс-мінус наш бюджет на розвиток, чи на інфраструктуру, чи по програмах, десь такої суми ж і бракує. Плюс-мінус. Якщо ця сума буде до дотації, тоді треба буде всім спільно депутатському корпусу визначатися, куди ці кошти спрямовувати. Але однозначно бюджет, я рахую, на мою думку, на даний момент, він є збалансований в тому, щоб не просто проїдати наступний рік, а трохи щось і зробити.